Слава Україні, високошановне панство, проти англізм 2. Я думаю, що ви належите до тих людей, які добре знають, що змішувати незмішуване не потрібно. Наприклад, ви ж не змішуєте чай із кавою, ви ж не змішуєте віскі, скажімо, із сивухою. Так само не треба змішувати української мови з англійською мовою, чи української мови з німецькою мовою, чи української мови з московською мовою. Кожна з тих мов має свою окрему дорогу, має свою окрему поняттєву базу, має свої завдання. Це не означає, звісно, що ми не можемо мати запозичень із якихось мов. Але існує так званий закон рівноваги, тобто потреба запозичувати ті чи ті форми. Ми ж з вами говоримо передусім про форми англійські. Минулого разу я наводила один безглуздий текст англійсько-українського суржику. Сьогодні для підсилення цієї інформації і вироблення несприйняття зайвих англізмів, я наведу вам текст з німецької мови. Як він буде звучати? Чи вам це сподобається? Отже, мама каже до свого сина, який служив в австрійській армії. Служив син в австрійській армії довго і нахапався німецьких слів, як реп'яхів. Та й приїхав додому з тими німецькими словами. Мама тужила за сином і от вирішила запросити сина до кнайпи. Трошечки чарочки собі перехилити. На! Напийся, синонько, горілоньки, то розвесели душу. Ти то бувало всім перед ведеш. Зверніть увагу, яка гарна форма. Ти то бувало всім перед ведеш. А ми сьогодні скажемо лідируєш, запозичивши це з латини через англійське посередництво. Як же ж синочок реагує на пропозицію мами чарочку перехилити? Нікс Бромфен, я тепер цісарська дитина, цум тейфель, коби зайдельвайн. То, але як то ми в Штайрмарку або в Бельським краю з фрейкою підемо собі Штайра і Польки, то сакрамент енайн, аж абцаси з-під гнучів відлітають. А тут, що за фрейт танцювати з кмайн менш такой пауэр танц? Ви впізнали часом своїх дітей в хаті, які ось так говорять англійсько-українським суржиком, а може і українсько-німецьким суржиком? Реакція мами. Ох, побила мене лиха доля, побила. Понімечили мою дитиноньку, понімечили, і язик перекрутили, і в німецьку барву перебрали. Пропав мій рідний син, навіки вічні пропав. Так от, щоб нас ніхто у свою барву не перебрав, то треба чистити нашу мову, так як ми чистимо одяг, так як ми миємо руки, так як ми чистимо зубки, так як ми постійно працюємо над знаннями. Сьогодні наше слово, на відміну від попереднього, а попереднє слово це було хайп, так? Наше друге слово у рубриці «Антианглізм» надзвичайно поширене. Поширилося воно через недолугий закон від Гріневичі. Була така міністр освіти попереднього скликання, порошенківська слуга. Так, і саме вона разом з тим ліберальним шоблом, що довкола неї, запровадили в українську мову величезну кількість абсолютно безглуздих і непотрібних англізмів в освітньо-науковій царині. І серед таких край безглуздих англізмів ось це дике слово, яке звучить булінг. Так, булінг. У якомусь там законі, що вони склепали, ми натрапляємо на таке формулювання, як антибулінг. Отже, що ж означає це слово в англійській мові? В англійській мові, шановне панство, це слово багатозначне. Взагалі для англійської мови характерний дуже високий рівень омонімії і багатозначності слів. І якщо це слово потрапляє в українську мову, то українці збіднюють англійську і вживають це слово в одному значенні. І то тоді, коли мають свої відповідники. Себто дуже низька самооцінка українців призводить до того, що вони знімають капелюха перед чужим. І ось ми тепер чуємо, що в школі булінг, отже має бути антибулінг. Що ж це булі означає в англійській мові? А означає воно задирака, забіяка, хвалько, хуліган, сутенер, залякувати, цькувати, задиратися. То скажіть, будь ласка, шановне панство, чи оці розсипи синонімів нашої мови на зразок
залякувати, цькувати, задиратися. Чи фантастичне слово «задирака», «забіяка», «хвалько»? Чи вони не відображають тих тяжких стосунків, які часом бувають у школі? Саме поняття «булінг», що ж воно означає? Прояв агресії з подальшим залякуванням особистості і появою можливості її повного підпорядкування собі і своїм інтересам. Така поведінка дає можливість людині самоствердитися коштом іншої людини і заслужити собі загальний авторитет. Насправді задирака приховує свою неспроможність і слабкість. Тобто, як бачимо в описовому визначенні цього безглуздого англійського поняття «антибулінг», є абсолютно прийнятні українські відповідники. Тому нехай ніколи ваші діти не зазнають цькування. А якщо зазнають цькування від когось, то ви завжди маєте бути готові на проти цькування, тобто дати відсіч, аби захистити своє найдорожче, свою дитинку. А ми з вами маємо так само захистити своє найдорожче, свою мову. І уже звикнемо до цього розкішного вірша Василя Стуса, що чуже – то наше, а що наше – нам же й чуже. Наша доля вража, нас доріже нашим ножем. Я не хотіла би, щоб так сталося з нами. Отже, плекаймо нашу мову, пильнуймо її, підписуємося на наш канал, активно ширмо задля того, щоб ми збагатилися силою знань і силою чистоти. Слава Україні! Героям слава!